Тиждень напередодні свят найвідповідальніший. Місто планомірно до них готується. Розпочнуться урочисті заходи 23 серпня святкуванням Дня державного прапору. Напередодні всім підприємствам, установам, організаціям необхідно вивісити або встановити жовто-блакитний символ державності. Продовжаться свята 24-го, працюватимуть міські парки, атракціони. Головні ж урочистості пройдуть 25 серпня, в День міста та День шахтаря. Вже о 9-й годині на площі Шибанкова розпочнеться велика святкова програма, яка триватиме впродовж всього дня і закінчиться ввечері в парку культури та відпочинку «Ювілейний». 18:30 на студенческой площадке парка культуры и отдыха «Юбилейный» начнется официальная часть праздника. Официальная часть праздника предполагает поздравления жителей с Днем города и Днем шахтера, вручение наград нашим победителям, участникам конкурса «Лучший дом», «Лучший квартал», «Лучшая улица». А ось у селищі Шевченка святкуватимуть на день раніше – 24 серпня. Праздник начнется благотворительным обедом в 12 часов, потом с 15 до 21 есть программа, утверждена, мы проводим праздник. Начинается с велопробега, возложение цветов возле памятника. Питання підготовки до зими також на порядку денному наради. Більше за все виникло питань до сусіднього Роденського. Тут знову призупинився процес промивки та опресовки систем центрального опалення. Цього разу причиною стала зламана техніка. У нас в очередной раз сломался трактор, и мы эту бочку вот в течение недели не могли тягать. Сейчас, дай бог, если нормально придут запчасти, потому что заказали, пришли не те. Сегодня должны прийти запчасти, и с завтрашнего дня мы опять будем рано-рано утречком опять опрессовывать. Також виконуюча обов'язки красноармійського міського голови Галина Гаврильченко зауважила, на рахунку роденців є кошти. Вони передбачалися на ремонтування крівель та інші будівельні роботи. Але у місті для цього не підготували навіть проєктно-розрахункову документацію. Пусть народ знає, що у вас є 700, почти 800 тисяч, і ні пари з уст лежать ці гроші. Да, вони залишаться в місцевому бюджеті, вони нікуди не йдуть, держава їх не забере. Ну, люди залишаться без кровель. У кого-то там кубека работает. Не провели тут і тендер на вивезення твердих побутових відходів. Також на нараді відзначили, що необхідно обстежити і всі дитячі майданчики Красноармійська. Якщо ж будуть виявлені аварійні конструкції, їх необхідно обов'язково демонтувати.